Скажіть, будь ласка. Ну, то що, сторона задом, вона буде знову. Периметр міської ради очепили стрічкою. Громадян на територію не впускають, а самих працівників з установи попросили. Знову невідомі надіслали повідомлення про ймовірне замінування усіх державних закладів Ужгорода. Свавіллям та безвідповідальністю називають подібні дії невідомих працівники міської ради. Припускають, такі повідомлення надходять, ймовірно, щоб дестабілізувати роботу та для психологічного тиску. Необхідно виконувати свої обов'язки, приймати громадян міста, а ми не можемо, вон всі люди стоять, чекають і до управління архітектури, і до управління Держархбудконтролю, безпосередньо, де я є керівником. І ось така незручність. Я рахую, що це треба, щоб наші кримінальні органи або внутрішні органи безпосередньо зайнялися і зупинили це. А громадян, які прийшли до міськради вирішити свої питання, доводиться приймати буквально на вулиці. Видите, люди даже несмотря на опасность, все равно работают. Если бы сейчас я не встретился, ну, ушел бы с пустыми руками, вот и все. Пришел бы, когда уже все, или нет. За завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності передбачається кримінальна відповідальність. Через систему кіберполіції спеціальні підрозділи осіб або групи осіб, які відповідно проводять ці дзвінки або повідомлення в інтернет-мережах. За наслідки, якщо буде встановлено особу, відкривається кримінальне провадження, стаття 259 Кримінального кодексу України, яка передбачена до 100 неоподаткованих доходів громадян штрафу або обмеженням волі до 3 років чи адміністративним арештом до 6 місяців. Як пояснюють у поліції, встановити мінерів досить важко, а сама процедура складна і довготривала. Але правоохоронці працюють, аби таки знайти порушників. Минулий місяць у нас був досить таки насичений на такі повідомлення, так само, як і період перед виборами. І вони надсилають через захищений IP-сервіс, який використовує, в тому числі використовують VPN, додатки, які, в принципі, якби унеможливлюють ідентифікацію швидку того користувача, який саме надсилає повідомлення. Поліцейські спільно з рятувальниками продовжують обстежувати всі установи. Зокрема, станом на 14-ту годину в міській раді повідомлення про замінування не підтвердилося. Тільки після повної перевірки правоохоронці будуть вирішувати питання про відкриття кримінального провадження.